попадання. 5, 7 сантиметрів. Якщо окупують Бахмут, то ми окажемося в півкільці за рахунок того, що з лівого флангу у нас іде річка Сіверський Донець. І справа у нас буде противник піджимати і можливий відріз по трасі Бахмутській угрупування наших військ. У противника разова перевага в кількості артилерії. Наша артилерія радянських зразків уже у неї пішов, так скажемо, ізнос, і вже перерасход її пішов. Тому нам потрібно імпортна артилерія нових зразків, дальнобійна, тому що наша вже, так скажемо, виходить із ладу. We have one artillery attack from our side, and the Russians can do it 5 times more. So it's very difficult for the guys who are standing, especially at the first line. They feel it too much.